Як наш не нашим став. Було де не було, а колись давно Христос із святим Петром по землі ходили. Ідуть вони якось дорогою, а святий Петро зголоднів дуже та й каже: Господи, я такий голодний. Бачиш, он якийсь бідний чоловік у стоптаних по столах копає землю дерев'яною мотикою. Піди і попроси у нього їсти. Господи, та то такий бідний. Та що від нього візьмеш? Іди. Пішов Петро, попросив у бідняка їсти. І той витягнув із торбини кусень черствого хліба, що взяв собі на обід, і дав подорожньому. Прийшов Петро до Христа. Чи дав тобі той чоловік їсти? Дав, Господи. Це такий милосердний чоловік. Може б ми його чимось нагородили? Нічим. Бо він тепер наш. А як ми його нагородимо, він буде не наш. Але ж, Господи, він завжди буде наш. Бо він такий добрий. Він має добре серце. Ну що ж, якщо ти вже так за нього просиш, то піди і скажи йому, хай копає під отим малим кущем. Лиш накажи йому, щоб свої старі постоли і дерев'яну мотику поклав так, щоб на виду були. Пішов Петро до того чоловіка і каже: Чоловіче добрий, ану копніть трохи під тим кущиком. Почав копати чоловік під кущем і знайшов глечик з грішми. Зрадів він дуже, а святий Петро йому: Але свої старі постоли і дерев'яну мотику, чоловіче добрий, покладіть так, щоб у вас на виду були. Поклонився святий Петро та й пішов. А той селянин, що гроші викопав, купив собі землю, нову хату поставив, паном став. За якийсь там час знову ідуть Христос із святим Петром тою дорогою та попри хату того чоловіка. Господи Ісусе, щось я дуже зголоднів. А піди на до тієї нової хати і попроси. О, ні, там якийсь пан живе, він не дасть їсти. Як не дасть, то й не дасть. Пішов Петро, а пан побачив крізь скляні двері, що хтось іде. Почав кричати, хто такий, чого сюди прийшов. Петро настрашився і втік. Прибігає до Христа. Чи дав тобі хліба? Не дав. А ти просив? Та не просив, бо він спинив мене, і я злякався. Іди ще раз, проси, не бійся. Будьте такі добрі, пане. Дайте шматочок хліба, я такий голодний. Але пан сказав, що задурно хліба не дасть. І наказав святому Петрові піти до стайні і вичистити гнізд під свиней. Вертається Петро до Христа, а Христос питає: Чи дав тобі хліба? Не дав. Наказав мені з-під свиней гній вичистити. Іди і скажи йому, що вже вичистив. Петро вернувся туди, трясучись, бо він же ж не чистив. Пан пішов до стайні подивитись, а там так добре вичищено, ще в нього ніколи коло свиней так чисто не було. Пан тоді насипав Петрові у шапку недоїдків. Святий Петро подякував, вклонився, вернувся до Христа і розказав йому усе. Ну що ж, тепер ходімо обидвоє до нього. Приходять Христос із Петром до пана, та й каже Христос: А піди, ну, чоловіче, та принеси свої старі постоли та дерев'яну мотику. Пан зблід, злякався, та не посмів перечити, пішов і приніс. Христос відвернувся від багатія, і в ту ж хвилину все його добро згоріло. Залишились тільки стоптані постоли та дерев'яна мотика. Ось бачиш, Петре, це той самий чоловік, що колись поділився з тобою останнім куснем хліба.
він був наш. А як ми його нагородили, і він розбагатів, то втратив милосердя і втратив душу. Він тепер не наш.